І це що за чудо. Друзі, як ви думаєте, що це таке за стовпотворення? Зараз карантину, стільки машин отут. Я не знаю, зараз побачимо. Що ж це вони всі сюди приїхали? О, от вони всі. Вот. Вони тут на карантині. Що це за сьомки можуть? Та дивлюся, як у вас йде рибалка. Та й нашу те. Як ви? Може, ми від міліції скриваємося, блядь. А він, блядь, у сльові, блядь, і це натягнув. От так, друзі, сміх і гріх. Це річка Русова впадає в Дністр. Покажу вам, де вона впадає. От. Зараз покажу. Ось вона там впадає в Дністр. О, улюблена моя річка Русова. Коли я виходжу сюди, я наче в своєму селі, бо вона починається в моєму селі, в Великій Русові. І ось тут зараз вода трошки піднялася і сюди на нерест пішли невеличкі косячки білюшки. І от їх зараз от через кожний метр тут. Що це він кричить на мене, я не знаю. Мабуть, віруючий. Ну, їм масок не треба нашу їм. Вони ж на рибалці. Добре. Просто фрутелось. Люди відпочивають, так би мовити. Ну нахід ти знімай. Все. Тебе є документи на сьом? Завершуємо знімати. Так ви все побачили. Все було б гарно, чудово, якби не така біда. Якби не така біда, це ж стільки, що вмре. От така, ну я не знаю, як це назвати. Наївна безпечність чи що? Я не знаю. І подивимося ще раз цього крикливця. Ось він в цій красі. Йому ловити рибу можна.
А мені на річці знімати не можна. Ну, така логіка.